Вперше за десятиріччя на Дніпропетровщині капітально ремонтують траси. Це стало можливим завдяки співпраці Дніпро-ОДА, Укравтодору та Міністерства інфраструктури. Одна из главных задач, поставленных президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко, это капитальный ремонт и восстановление всех дорог без исключения на территории Днепропетровской области, независимо от того, на чем балансе они находятся. Коммунальные это дороги или дорога Укравтодора. Донецьку трасу ремонтують за сучасною технологією. 6 кілометрів дороги вже з новим покриттям. Загалом цьогоріч оновлять 14 кілометрів шляху. Частина дороги пролягає через населений пункт Миколаївка. Судя по тем дорогам, которые есть в Украине, то, наверное, лучше. Потому что дороги у нас в стране желают лучшего. Любой ремонт, любые действия с дорогой – это только плюс. Машини їздили по обочинах, дехто як міг об'їжджав. Їздили чуть ли не по заборах навіть в деяких людей. І всі ругалися, а це зараз раді в тому, що почали робити,